Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про земельну реформу. В нашій студії заступник начальника відділу Дніпровське бюро правової допомоги номер 2 Дніпровського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Данило Смага. Данило Смага – заступник начальника відділу Дніпровське бюро правової допомоги номер 2 Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Закінчив університет митної справи та фінансів за спеціальністю «Право». Улюблена страва – пельмені. Хобі – спілкування із друзями. Життєве кредо – не існує проблем, які не можна вирішити. Данило, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, в березні минулого року Верховна Рада України прийняла довгоочікуваний закон, який має на меті запустити обіг землі сільськогосподарського призначення в Україні. Закон набирає чинності з 1 липня 2021 року, тобто от кілька місяців вже залишилось, так? Тож, давайте розбиратись, що дасть нам ця земельна реформа і чого не варто боятися. Перше питання до вас. В чому необхідність, так би мовити, ось цієї земельної реформи? Ну, вона надасть можливість продавати землю в легальному вигляді, як, на жаль, зараз це відбувається в нелегальному вигляді. Існує так званий тіньовий ринок земельних правовідносин, де люди під умовами оренди, емфітевзису, укладання заповіту, фактично продають свою земельну ділянку особі, користувачеві, і неодноразово можна зустріти навіть такі оголошення «Куплю ваш земельний пай». Як зазвичай, це довгострокова оренда, однак у нас законодавством українським передбачено, що оренда не може бути більше 50 років, тому вона і укладається на 49 років. І вважається, що особа вже продала свій земельний ділянку. Як в нас з такої логіки виходять орендарі та орендодавці, що 50 років – це вже усе життя. І їй цих грошей хватить, і користувачів від цього терміну користування землею також хватить, вистачить. Що стосується емфітевзису, то також особа продає право користування земельною ділянкою сільхозпризначення іншій особі. Там взагалі терміни не обмежені. Вони, зазвичай, ці договори укладаються навіть терміном на 100 років. І таким чином особа фактично продає земельну ділянку. А відкриття ринку земельних правовідносин дасть можливість це робити в легальний спосіб, платити з цього податки, тому це більше плюс, аніж мінус. Угу. І зараз, я так розумію, ось ці всі продажі, так би мовити, нелегальні земель, вони за нижчою вартістю продаються, ніж ринкова, так би мовити. Так, все ж іде прив'язка до нормативної грошової оцінки, до обов'язкової відсоткової оцінки на оренду, і це не та оцінка, яка залежить від та, яка буде після відкриття земельної реформи. Давайте так зазначимо, так, от по пунктах, що дасть ця земельна реформа. Вона дасть, по-перше, це збільшення доходів селян і легалізація доходу, можна буде платити з цього податки. Це відкриті та чесні правила гри для інвесторів, для осіб, які заінтересовані в купівлі земельної ділянки та сплати податків з доходу. Тобто це все легалізація тих правовідносин, які існували в нашій країні вже з 91-го року, вони існують, ці правовідносини. Тому це їх відкриття, оновлення та в цьому, я ж кажу, ще більше плюсів, аніж мінусів. Угу. Зараз, якщо так дивитись, дуже багато міфів різних ходить. І чого саме не варто боятись власникам землі у зв'язку з відкриттям ринку? Ну, міфи ці пов'язані з тим, що особи сильно не вникають в це питання, і вони вважають, що вся земля України буде продана. Однак цим законом про земельну реформу там встановлено, що землі комунальної власності та державної власності сільхозпризначення, вони продаватися не зможуть, вони не будуть продані.
можуть бути продані тільки земельні паї, частки особам, які були виділені під час там розвалення колгоспів, їхні земельні паї, ділянки, можуть бути продані. І то до 1 січня 2024 року зможуть набувати право власності лише громадяни України одноособово. Потім, після 2024 року, зможуть набувати право власності юридичні особи. Однак засновниками повинні бути в цій юридичній особі громадяни України, та вона повинна бути зареєстрована в Україні. Такі умови. Тобто законодавець визначає норми і порядок цієї так званої гри, хто зможе володіти земельними ділянками і який порядок цього буде. Тому тут не треба перейматись, ніхто нікого не примусить продати земельну ділянку, як всі цього бояться. Це так само, як і з квартирою. Ніхто не може зобов'язати особу продати своє власне житло, так само і з земельною ділянкою. Тобто це її тільки волевиявлення в цьому питанні. Дехто боїться, що ціна на землю буде штучно занижатися. Чи як спростувати цей міф? Ціна буде формуватись відповідно до нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Тобто в нас є спеціальний закон, він діє і зараз, це про нормативно-грошову оцінку землі. І там описаний порядок цієї грошової оцінки. Тобто цим займаються відповідні фахівці, оцінювачі, особи, які мають досвід в оцінюванні нерухомого майна. Тому всі угоди, договори купівлі-продажу будуть здійснюватись відповідно до нормативно-грошової оцінки. Прив'язка буде до неї. Тобто фактично нижче вона не може бути оцінна по факту. І з цієї ж нормативно-грошової оцінки буде платитися і дохід до державного бюджету, податок. Данило, а якщо до вас, наприклад, звертаються люди і кажуть, олігархи скуплять всю землю, що ви їм відповідаєте? А ми відповімо, а ви не продавайте йому всю землю, такий відповідь. Ну, олігархи все не скуплять, все ж таки знову наголошу, що з 2024 року зможуть набувати право власності лише громадяни. Ось, наприклад, звичайний громадянин, якщо у нього є гроші на земельну ділянку на пай, він зможе її придбати. Тобто, поки що це законодавчо врегульовано. Це, мабуть, створено для того, щоб створити такий стримуючий механізм, щоб люди спочатку все не продали і спочатку про відносини це поступово впроваджувалися в наше суспільство. І одна людина не може купити, наприклад, дуже багато землі. Тобто є ось такі відсоткові обмеження, так? Не може в неї бути більш ніж 100 гектарів однієї особи. І стосовно відсотків, то там, здається, одна особа не може володіти більше 0,5% сільськогосподарської землі в межах всієї України. Ага. Так, більше 8% у межах області або більше 35% у межах об'єднаної територіальної громади. Тобто такі законодавчі норми визначені. Ну і не більше 100 гектарів на одну особу, це також є таке правило визначене. Щодо того, що орендарів не виженуть з орендованих ділянок. Стосовно орендарів, це я такі міфи проговорюю, а ви їх спростовуєте, так? Орендні правовідносини як діяли, так і будуть діяти. Навіть законодавством передбачено, що якщо земельна ділянка продається, то договір оренди буде розповсюджуватися на нового власника. Тобто договір оренди не припиняє свою дію. Крім того, у нас законодавством передбачено, що орендар має переважне право купівлі цієї земельної ділянки у орендодавця. Тому в першу чергу особа, яка захоче продавати з відкриттям земельної реформи, вона повинна буде запропонувати своєму орендару придбати цю земельну ділянку за тією грошовою оцінкою відповідно до законодавства, яке буде діяти на той час. Тому це страхує у свою чергу якось і орендаря, і орендодавця, і про їх правовідносини не можуть бути порушені. Однак, якщо особа в своїй близькому родичу подарує цю земельну ділянку, то вона вже не повинна буде пропонувати укласти договір купівлі-продажу своєму орендару. Тому це не спасає, звісно, що якщо буде договір дарування, однак все одно договір оренди буде чинний і надалі. Тобто, якщо договір оренди заключено на кілька десятків років, то якщо навіть цю земельну ділянку продають або передають своєму родичу в дар, то все одно орендар має право, ну так би мовити, використовувати ще ось цю зазначену цифру.
договір оренди не можна розривати, або за згодою сторін це можливо? Іноді по-різному прописується договір оренди. Є так, що прописується, що договір оренди припиняється у зв'язку із зміною прав власника, або він продовжує діяти. Цей пункт просто не зазначають. Якщо цього пункту немає, що це підстава для припинення договору оренди, то він вважається таким, що пролонгований надалі, але всі права та обов'язки переходять до нового орендодавця, до нового власника. Ринок землі відкривається з 1 липня 2021 року. Тобто 1 липня вже можна продавати, так? І хто яким чином може купити, продати землю? Ось така інформація для землевласників. Можливо, якісь такі деталі розкажете ще. Купити зможе, звичайно, поки що фізична особа, громадянин України. Вона повинна буде підтвердити свій дохід. Це прописано в законі про земельну реформу, тобто треба буде підтвердити дохід. Необхідно буде з'явитись до нотаріуса за місцем знаходження земельної ділянки, укласти договір, зробити оцінку, першочергово, земельної ділянки. І відповідно до цієї ціни, яка сформована за оцінкою, укласти договір купівлі-продажу. Таким чином він буде дійсним і цілком законним. Для цього необхідно мати з собою паспорт. Про документи, так? Так, паспорт громадянина України. Відомості про право власності на земельну ділянку. Обов'язково у земельної ділянки повинен бути кадастровий номер. Тому що у нас на сьогоднішній день теперішнє законодавство передбачає, що земельна ділянка вважається такою, що сформована, це та, якій присвоєний кадастровий номер. Тому в неї повинен бути кадастровий номер. Це особа, яка вчиняє договір купівлі-продажу, повинна бути власником цієї земельної ділянки, мати повну цивільну дієздатність. І можна укладати договір. Кадастровий номер для продажу потрібно зробити, якщо його немає. Так, для цього особа звертається до Держгеокадастру. Якщо вона власник, то їй присвоюється цей кадастровий номер, виділяється вона. Там у осіб, яким видавали акт на право власності на земельну ділянку ще в 90-ті роки, не було кадастрового номера. Однак умовне місце розташування було зазначено. І відповідно до цього місця розташування геодезист визначає кадастрові межі і призначає кадастровий номер цієї земельній ділянці. Якщо ви знаєте зараз, скільки коштує саме розробка цього кадастрового номеру? Мені цього не відомо, оскільки в кожного ціна своя. Це розроблення проєкту землеустрою і це... Цю ціну встановлюють ті особи, ті юридичні особи, які цим займаються. Тобто можна, кожен може звернутися і дізнатися. Близько 3 тисяч, здається, це буде коштувати. Так, ціни різні, на жаль. Зрозуміло. Як визначатиметься ціна, за якою можна продати земельну ділянку? Чи існують якісь граничні ціни? Мінімальна, максимальна, щось таке є? Поки що акцент робиться саме на нормативно-грошовій оцінці. Відповідно до неї буде формуватись ціна. А це вже як зробить оцінщик, як оцінювач, як він її оцінить. Тобто все ж прив'язка йде до нормативно-грошової оцінки. Вона повинна бути. Це істотна умова, ціна. Саме це істотна умова договору купівлі-продажу. Тому оцінка як така повинна бути. Хто робить ось цей звіт про експертно-грошову оцінку земельної ділянки? Це один з документів, які необхідні для укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки. Цим займаються, як правило, юридичні особи, які мають право робити такі звіти. Вони повинні бути сертифікована їх діяльність. Вони повинні бути оцінювачі землевпорядники. В них повинно бути відповідне свідоцтво на вчинення таких дій, оцінення саме земельної ділянки. До них люди звертаються в приватному порядку, вони роблять оцінку і таким чином визначають її нормативну грошову вартість. На що варто закцентувати саме при продажу землі, які треба сплатити податки? Податки 1% – це державне мито, і 1,5% – це військовий збір на сьогоднішній день. Так, це при укладанні договору купівлі-продажу земельної ділянки. Так. А якщо володіє людина ділянкою менше 3 років,
або вже укладала договір куплі-продажу нерухомого майна, то там зовсім інші відсотки, так? Там йде вже 5% від оцінки тої земельної ділянки, яка буде продана. Так, є такі умови. 5%. Данило, а скажіть, будь ласка, якщо людина продає свою ділянку своєму родичу, то там також є відсоток, так, саме податковий. А який саме, чи знаєте, чи ні? Якщо родичам, мені, звичайно, важко на це питання відповісти. Я також сильно не поглиблювався. Знаю лише, що загально це 1% від ціни та 1,5% військового збору. Зрозуміло. Як вплине на діяльність фермерів реалізація земельної реформи в Україні? Тобто, чого слід очікувати тим людям, хто є зараз фермерами і хто орендує, я так розумію, якісь паї, якісь ділянки? Ну, їм зараз перейматись немає чого, оскільки орендні правовідносини як тривали, так і будуть тривати надалі. Вони в першу чергу мають переважне право купівлі-продажу цієї земельної ділянки, тому їм не загрожує на сьогоднішній день ніякі такі обставини, які б якось обмежили їх діяльність щодо цієї земельної ділянки. Як правило, користувачі сільхозземель – це в нас такі крупні землекористувачі, фермерські організації, товариства, вони себе страхують і укладають такий договір оренди, який їм вигідний. Тому там іноді бувають такі умови, що вони себе страхують завчасно. Ну і все ж одне, українське законодавство передбачає те, що особа має право, вірніше, зобов'язана запропонувати орендарю купити цю земельну ділянку, яку він орендує. Тому орендні правовідносини, як такі, вони не припиняються з відкриттям ринку землі. Тому їм зараз нічого перейматися. Тобто наново переукладати угоди з пайовиками не потрібно? Не потрібно. Скуповувати землі пайовиків теж не потрібно? Ну, тобто не обов'язково. Це можливо, але не обов'язково. І в орендних відносинах, в принципі, можна також залишатися і надалі. Так? Скажіть, Данило, чи часто до вас от саме зараз, чи можливо з прийняттям цього закону минулого року, звертаються звичайні громадяни з якимись питаннями, так, от щодо закону, там, що нам робити, от, можливо, з якимись міфічними такими ствердженнями, можливо, щось інше? До нас звертаються люди також, так, з приводу земельної реформи, взагалі цікавляться, як купити земельний пай, як продати земельний пай, і як продати, якщо укладені орендні правовідносини фактично. Тобто питання такі загальні і масово поширені. Тобто всі особи звертаються з таким питанням, як придбати пай, якщо у особи є кошти, наприклад, як його продати, якщо в нього є ця земельна ділянка, і якщо вона в оренді, то як її реалізувати. Також звертаються з такими питаннями, що ось, наприклад, особа отримала свої славнозвісні 2 гектари від територіальної громади, це, як правило, учасники бойових дій, і вони вважають, що це їхній земельний пай, і вони з відкриттям земельної реформи зможуть його продати. Однак на такі земельні ділянки, які приватизовані у комунальній власності, на них не розповсюджується земельна реформа. Вони можуть продаватися і зараз, незалежно від того, чи буде функціонувати ринок землі, чи не буде. Тобто, якщо людина отримала 2 гектари, це ветерани, я так розумію, да? Учасники бойових дій. Ну, і інші особи також можуть звертатись. Так, вони просто отримують позачергово. А так, право на приватизацію 2 гектарів мають усі громадяни України. На ці земельні ділянки не розповсюджується мораторій, тому вони можуть продавати їх і зараз. А з якимись такими міфічними питаннями звертаються, можливо, щось, про що ми сьогодні з вами не обговорювали? Міфічними? Ну, взагалі, всі переймаються, що вся земля буде розпродана, все буде продано в руки Америки. Люди так глобально мислять, однак це неправда. І чомусь вірять цьому? А звідки взагалі беруть таку інформацію? Тобто це поширення якоїсь такої невірної думки серед людей, як сарафанне радіо, чи це хтось дійсно от саме спеціально доносить до людей ось ці всі міфи?
Ну, люди нас читають поверхнево, по заголовкам, побачили слово «ринок землі», «земельна реформа», все, продають землю. От роблять такі висновки передчасно, не поглиблюються в питання, не хочуть його вивчати. Тому все в їхніх руках. Нехай звертаються до центрів, бюро правової допомоги, отримують роз'яснення, консультації. Це не заборонено законом. Тим паче, що в нас триває земельна реформа, ми надаємо такі види консультації, і це передбачено законодавством. А яким чином до вас можна звернутися, наприклад, у Дніпрі чи у Дніпропетровській області до центрів надання безоплатної допомоги правової? І, так би мовити, до вас просто можна прийти до офісу чи зателефонувати? Як ви надаєте? Ну, на жаль, зараз із карантинними обмеженнями у нас прийом здійснюється за попереднім записом. Треба телефонувати за або на телефон гарячої лінії, це 0800-213-103, або шукати в інтернеті номера місцевого центру, бюро, записуватись на прийом, визначатись з датою, приходити, брати з собою всі документи стосовно цього питання і отримувати письмову або усну відповідь на те або інше запитання. Наскільки ви доступні, наприклад, за телефоном або в якихось месенджерах? Ну, тобто, дуже здається, що зараз в сучасному світі навіть, може, не треба ходити, а просто зателефонувати чи написати, отримати фахову відповідь. Ну, за телефонами ми доступні у період свого робочого часу, це з 9 до 6. Гаряча лінія приймає, здається мені, цілодобово, а месенджери є такий додаток, можна встановити через Play Market, право допомоги, там задавати будь-які питання, тобто це все можливо, це можна реалізувати. Данило, скажіть, будь ласка, чи відбувається у вас зараз ось це земельна реформа, така велика тема, так, про котру треба пояснювати, особливо якщо людина там зовсім не знає, чогось боїться. Чи проводите ви якісь такі заходи, можливо, в онлайні? В наші обов'язки входять проведення правопросвітницьких заходів. І зазвичай бюро, які знаходяться у нас в селищах, це там Магдалинівка, Царичанка, там, де багато користувачів земельних ділянок, орендарів, орендодавців. Проводяться правопросвітницькі заходи серед населення. Тобто, якщо поки не було таких обмежень, там близько 10-15 осіб, роз'яснюються їм їхні права, обов'язки, особи знають свої права, більш-менш це, звичайно, не може не радувати на сьогоднішній день. Так, звичайно, такі заходи відбуваються, тобто реалізовуються в межах земельної реформи. Ми надаємо людям інформацію масово, збираємо їх і надаємо. Ось вже буде весна, сподіваємося, настане тепло. Вже весна є, але тепла немає. Чи збираєте ви людей, в принципі, на відкритому, на ну, на вулиці, так? І роз'яснювати їм, чи є таке в планах, бо я думаю, що щодо земельної реформи буде багато питань виникати. Ну, я сподіваюся, в планах це буде 100%, однак це ж все треба узгоджувати з сільрадами, територіальними громадами, як вони будуть йти на зустріч. Ну, взагалі, деякі йдуть, тому треба проводити, так. Це має місце бути і це буде. А як взагалі відбувається комунікація з головами сільрад, громад? Ну, ми надсилаємо їм листи, ознайомлення, запрошення, пропозиції свої. Вони нам відповідають, дозволяють це і скликають людей, розвішують оголошення. І таким чином відбувається взаємодія. Тобто, ще раз наголошу, на тих бюро, які знаходяться в селищах, міського типу, там це простіше, там людей менше, вони всі один одного знають, і якщо щось провести треба кудись піти, то це все можна організувати на раз-два. Там з цим питань нема. Тому це все ж таки ще, наголошу, грає на руку нам, люди здобувають інформацію, людям все відомо, люди задоволені, тому це добре. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви заступник начальника відділу Дніпровське бюро правової допомоги номер 2. Де воно знаходиться? Саме у Дніпрі, так? І скільки взагалі центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі знаходиться? Чи в кожному районі, чи в кожній громаді знаходиться на Дніпропетровщині? Ваші бюро чи центри? Конкретно наше бюро знаходиться на проспекті Слобожанському, це
індустріальний виконком, раніше була назва, зараз це індустріальний район в місті Дніпрі-Рада, це Слобожанський 8. В Дніпрі у нас існує один, це Дніпровський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. До нього, в нього є відділи, бюро, які знаходяться по місту. Є бюро номер 1, номер 2, в якому працюю я. Далі є бюро в Слобожанському СМТ, в Царичанці, в Магдалинівці, в Синельниково. Тобто люди можуть звертатися. Тобто в кожній громаді, в принципі, є ось такі центри і бюро. Надаєте правову допомогу безоплатно. Так. Як і зазначено в назві, так? Тобто кожна людина може прийти і зробити запит і, в принципі, отримати відповідну інформацію. Так. Я знаю, що у вас є такий досить великий сайт, на якому також проходять правопросвітницькі, так би мовити, такі інформаційні відео ви викладаєте, або інформацію щодо земельної реформи також можна з цим ознайомитись у вас на сайті, або подивитись, переглянути відео. Чи є таке? Ну, в нас є Facebook-сторінка ведеться, там можна також всі передивлятись нагальні питання, які виникають в осіб. Там публікується дуже популярна практика, успішні кейси, новини. Тобто це все існує в нашому житті, люди заходять, цікавляться, ставлять лайки, вподобайки. Тому так, це має місце бути і таке відбувається в нас. Скажіть, будь ласка, Данило, а як давно ви працюєте от саме в центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги? Вже працюю другий рік. Ви самі також приймаєте людей і спілкуєтесь, так. Надаєте інформацію, так? Так, консультуємо, складаємо документи, здійснюємо представництво у суді, правопросвітницькі заходи проводимо, все, всім займаємося. Можливо, розкажете з історії своєї роботи якийсь такий найскладніший, можливо, варіант, там, коли ви допомагали людині і вам було дійсно саме складно, але в той же час все вийшло. Ну, таких справ в нас, звичайно, багато, оскільки люди приходять з різними питаннями. То вже в них і строки пропущені, то вони звернулись невчасно, то вчасно ми вирішуємо це питання, то мало доказів, документів, які треба вирішувати. Ну, взагалі, кожна друга справа, можна сказати, цікава. Кожна друга справа нова. Ну, все це розвивається так швидко. Люди знають про центри та бюро правової допомоги, приходять до нас за рекомендацією, як правило, інших осіб, своїх друзів, які задоволені роботою, всі йдуть до нас. Зрозуміло. Дякую вам, Данило, що ви прийшли сьогодні, розказали досить обширно і зрозуміло про ринок землі і взагалі про земельну реформу, що нас очікує. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре.